30 років тому, у 1989 році, на підставі рішення виконавчого комітету Славутицької міської ради було відкрито дошкільний навчальний заклад «Крунг». У п'ятницю 13-го колектив садочку приймав вітання з нагоди свого ювілею. В цей день на свято завітали поважні гості, представники міської влади, колеги, батьки та друзі. Колектив садочку плідно попрацював до свята. Участь у святкуванні взяли не лише гості, а й діти й вихователі. Любіть Україну! Любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Після своєрідного танцювального флешмобу за участю вихователів та малечі, гостей разом із дітьми запросили до невеличкого квесту, що відбувся на 6 локаціях, які розмістилися у різних куточках подвір'я дитячого садка. Після чого малечі вручили солодкі подарунки і відпустили відпочивати. А далі розпочалася офіційна частина свята. Приймали вітання та подарунки. Проговорили про цікаву річ. Кожна делегація, яка приїжджає до Славутича, хто б це не був, ми ведемо в Крунг, бо він справді особливий і з точки зору своєї архітектури, і наповненості, і енергетики, яка тут є. І ми вирішили, що треба продавати вхідні квітки для тих, хто хоче відвідати дитячий садок. Ну, правильно. Ми не своїх же ж брати. Зрозуміло, що це жарт, але це означає, що ми справді конкурентні, ми справді класні. І ми найкращі, повірте мені, я кращих в Україні, принаймні, не бачив. Та й за межами вони там сучасні, IT-технології, все супер. Але енергетики і філософії цієї немає. А немає по одній простій причині. Бо все, що тут відбувається, відбувається завдяки тим людям, які тут працюють. Які безмежно люблять свою роботу, люблять свій дитячий садок, люблять тих, заради кого вони тут є. Але не поїде пароплав без капітана. Лариса, я хочу вашій особі цим букетом привітати всіх ваших співробітників. Весь колектив дитячого садку. Разом з тими батьками, а вони у вас теж, мабуть, найактивніші, ну таких невгамовних, принаймні в Славутичі, я не спостерігав. Я не спостерігав. І завдяки цьому ми маємо те, що сьогодні є в дитячому садку. Вам розвитку, вам безмежної любові ваших вихованців, бо це, мабуть, і є найвища оцінка вашої роботи. Любов вихованців і повага батьків. Святом, з днем народження, всього-всього найкращого, Крунг, вітаю! Алло, подарунок, це ж день народження. Комп'ютерне обладнання на 58 тисяч гривень. Те, що обіцяв всередині, ми зробимо. Що мені робити? Садочок Крунг будувала Вірменська республіка, тому символічно, що в день народження їх привітали представники вірменської діаспори. Крім того, слова вдячності на адресу колективу садка пролунали й від батьківської громади. І це не випадково, адже колектив на чолі з невтомною Ларисою Гусєвою роблять усе можливе і неможливе, аби їх заклад був гідним звання найкращого. Те, наскільки вони люблять свій Крунг, відображається в багатьох речах. Це й сучасні зони відпочинку для дітей, нові яскраві альтанки, деталі в декоруванні подвір'я, ландшафтні рішення, стан садочку. Але то все вимагає коштів. А от дружні стосунки та злагоджена співпраця між колективом садка, батьківським комітетом та міською владою – це свідчення високопрофесійної роботи керівника. Будівля Крунг – одна з найкрасивіших споруд міста. Має унікальну архітектуру з оригінальним інтер'єром, дизайном та декором, авторами якої є вірменські архітектори Айк Айвазян та Анна Геворгян. За цей проєкт вони отримали державну премію СРСР. В
Внутрішнє оздоблення не поступається оригінальності фасаду. Вірменські майстри з любов'ю та натхненням прикрасили його вітринами, картинами та барельєфами. Та родзинкою садку все ж залишаються журавлі, що вже 30 років живуть на даху цього чарівного замку. Душею садку залишається колектив, якому вдалося зберегти красу, неповторність та автентичність закладу і вміло вписати в неї нові сучасні об'єкти. Ми щиро вітаємо садочок Крунг з їх ювілеєм і зичимо благополуччя та процвітання.